Він є дуже специфічним, він розрахований на, тільки на людей з інвалідністю позору. І взагалі це один із видів спорту, який дійсно представлені на Паралімпійських іграх, командний вид спорту для людей з вадами зору. Люди з другими іншими там нозологіями, вадами не можуть приймати участь в такому виді спорту. Тому ми вважаємо, що ми його маємо розвивати в нашій області. Ми дуже пишаємося, що він розвивається в нашій області, тому що дійсно от всі присутні мають можливість займатися цим видом спорту. Минуло вже 4 місяці сезону. На чемпіонатах в Харкові та Полтаві спортсмени показали досить гарні результати. Результати наших чемпіонатів, які пройшли зараз у квітні місяці, це чоловіча збірна 4-те місце посіла, жіноча збірна молодіжна 4-те місце і наша більш титулована команда жіноча, будемо казати, достойно представила нашу область і стали срібними призерами чемпіонату України. На сьогодні голбол активно розвивається лише в 10 обласних центрах. З житомирських та коростенських команд 11 спортсменів у складі збірної України. 4 спортсмена в нас кандидати до складу збірної України, але постійно визиваються на всеукраїнські збори, їздять на міжнародні змагання. Тобто їм надають цей шанс, і я думаю, все буде добре. Це Нікіта Хашаба, це Ярошевець Дмитро, це Милена Наталія та Васильчук Наталія. От вони в нас з лівої сторони. Це такий потенціал збірної України. І 6 спортсменів резерв збірної України. Це Андрій Норенберг, Іван Сергійчук, Катерина Шишук, Віолета Троянкіна, Вероніка Ходаківська та Лілія Добровольська. Ну, я вважаю, 11 спортсменів у складі збірної України національної. Ну, це є над чим працювати, є над чим думати, допомагати, підтримувати і розвивати до спорту вищих досягнень. Одним з досягнень, яким пишаються голболісти, є жіночий чемпіонат України 2021 року, де вперше в історії таких змагань була серія пенальті. Житомирська область була представлена двома командами – дорослою та молодіжною. Зіркою того матчу стала юна 14-річна спортсменка Катерина Шишук, яка забила вирішальний переможний гол. Я дуже розстроїлася за того, що ми, перший м'яч я пропустила і не змогла забити, а другий – я вже якось більш себе настроїла, що ми програємо. От. І якось вийшло взяти останній м'яч і забити фінальний гол. От. Я навіть не зразу зрозуміла, що ми виграли. У мене сльози пішли. На здобутому спортсмени не зупиняються. До кінця року мають ще багато планів, одним з яких є Паралімпійські ігри в Токіо. Ми дійсно готуємося, у нас ще 2 старти, тут присутні наші початківці, новачки, які будуть приймати участь в дитячих змаганнях спартакіади «Повір в себе». І ми маємо надію, що дійсно вони достойно представлять нашу область. Ми до цього всі готуємося. Ще нас чекає в червні, вже є попередня інформація, що на початку липня буде ще Кубок України чоловічий, тому що намагаються провести ці старти до початку Паралімпійських ігор. І взагалі, вся спільнота і ми, як люди, які займаються голболом, чекаємо все-таки Паралімпійські ігри і чекаємо участь нашої збірної. Чоловіча збірна, національна збірна команда України буде представляти нашу країну на такому дуже потужному турнірі, як найкращому, найвидатнішому турнірі у світі. Це Паралімпійські ігри. Катерина Волкова, Данила Маменчук, телеканал СК1.